що в мене довго волосся, що я можу обстригти його, що мені його не жалко. Густе, сяюче і довге. Про таке волосся, як у 9-річної Даринки, мріє чи не кожна дівчина. Свої коси школярка відрощує від народження. Просто його трошки кращики підріжала. Те, чим так завжди пишалася, дівчинка вирішила обстригти та продати, аби допомогти ЗСУ. З батьками якраз прямою в перукарню. Головна краса, головна допомога. Ідея продати своє волосся, каже мама, у доньки з'явилася ще в березні, після того, як вона переглянула сюжет про іншу маленьку українку з Чернігівщини, яка теж обрізала свою косу, а за виручені кошти придбала тактичну каску для військових під Бахмутом. Каже, мама, у мене ж теж є таке довге волосечко, каже, поміряй мені довжину. Я поміряла, кажу, є 50, але треба ось так от обрізати. Вона каже, я хочу. Пані Ірина зізнається, саме вона переконала Даринку не квапитися і почекати бодай півроку, адже восени донька мала йти до першого причастя. Перше причастя, я розумію, що це дуже великий, довгий час, волосечко розтилося, і зараз обрізати таку довжину і віночок покласти, ну це не та краса, на яку дитина, як така, заслуговує. І ми трошки її відговорювали. Даринка тим часом знайшла інші варіанти, як допомагати військовим. І від березня активно волонтерить. Плете маскувальні сітки, малює і робить різні обереги для бійців. Я робила обереги, робила подарунки, ходила в магазин, купляла цукерки солдатам, мандарини, запихала в пакети. Робила обереги, малюнки малювала та й віддавала на фронт татові, щоб він перевіз. Робила такі ангелики, потім ще брала такі сердечки робила. Я хотіла, щоб обереги вони собі десь запхали, і ангел їх оберігав. На дорозі біля свого будинку дівчинка облаштувала торгову ядку і продає там різні сувеніри, домашню випічку та свої картини. Перший раз торгувала 1000, а потім більше і більше виходила продавати. То вже вторгувала десь 20 000 і купила 2 пічки. Зараз 5 картин маємо відправити на Іспанію. У нас є замовлення і що купляють, так. І вчора купили в неї картину. 1 січня я вже казала, що вона заробила 2500 гривень, і купили 2 картини. Таке захоплення дитини волонтерством батьки лише підтримують, адже й самі цим активно займаються. Батько Володимир на схід возить допомогу ще з 2014-го. За цей час доставив бійцям вже 160 автівок та тонни теплих речей, провізії і продуктів харчування. Дитина бачить ту всю ситуацію, домашню обстановку. І завжди питала статку, хочу тобі допомагати. І ми почали вигадувати різні способи, як можна ці гроші, звичайно, заробити. Батьки зізнаються, сподівалися, що за якийсь час бажання обрізати волосся в дитини перегорить. Але Даринка від задуманого не відмовилась. 50 сантиметрів, так, але щоб їй щось з того залишилося. І перукар береться до роботи. Мамі подобається? Подобається, мамі. За свої коси Даринка отримала 7 тисяч гривень. За них планує купити автономну пічку для бійців, аби ті не мерзли в окопах. Жанна Дучак, Зіною Автонас, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.